Вітаю, шановні глядачі! Розпочинаємо телепередачу «Будні ОСББ» з Ігорем Мічудою, і я її ведуча, голова правління Ради голів ОСББ міста Рівне Галина Похільчук. Ми продовжуємо тему енергоефективності багатоквартирних будинків. І сьогодні в нас у студії Михайло Лук'яник. Вітаю! Ви являєтесь регіональним представником програми підтримки Фонду енергоефективності. Крім того, співавтором багатьох програм термомодернізації в Рівненській області. І хочемо на цю тему послухати, як співвласникам зекономити, як при теперішніх умовах за 20% зробити свої будинки енергоефективними. Доброго дня. Дійсно, мабуть, Рівне одне з небагатьох міст на сьогоднішній день в Україні, де ми змогли сумістити, ми це голови ОСББ, міська влада, обласна влада, голови територіальних громад і їхні органи влади змогли сумістити державну програму енергоефективності Фонду енергоефективності України «Енергодім» з міськими програмами і зробити таким чином хороший синтез, такі поєднання цих програм, які дозволяє за зовсім невеликі гроші, ну, скажімо, 20% вартості по пакету «Б», ви, мабуть, знаєте вже про ці пакети, зробити енергоефективною свою будівлю. Якщо бути детальним, то сьогодні по всій Україні працює програма «Енергодім». Вже третій рік вона працює. Відшкодування у вигляді гранту громади будинків ОСББ отримують вже не на кредит, як було раніше, пам'ятаєте, по теплих кредитах, а отримують на понесені витрати, що дуже важливо. Чому це важливо? Тому що громада будинку може назбирати гроші, а не брати їх в кредит за необхідності. А може взяти кредит, як хоче. І по комплексному пакеті 50% цих всіх коштів буде відшкодовано, понесених витрат. Крім того, всі документальні витрати, як то? Витрати на енергоаудит, на розробку проєктно-кошторисної документації, на авторський нагляд, технічний нагляд, будуть відшкодовані на розмірі 70%. До цього жодна інша програма не була настільки лояльною і настільки, скажімо, привабливою для ОСББ. Що стосується міської програми «Енергодім Рівне», яка працює в нас з минулого року, з позаминулого фактично року, ця програма довідшкодовує ще плюс 30% на комплексний пакет «Б» від цих понесених витрат. Таким чином, загалом, будинок зможе отримати 80% гранту від понесених витрат на свій будинок. Є вимога, і ця вимога стосується правильності проведення цих робіт. Не можна проводити ці роботи, не відповідаючи там до існуючих ДБНів чи ДСТУ. Всі ці роботи повинні бути проведені правильно. Має бути зроблений проєкт, проєкт має пройти експертизу. Після цього експертиза теж відшкодовується? Обов'язково. Це все відшкодовується. І технагляд? І технагляд, і авторський нагляд. Великим плюсом цієї програми є те, що ніхто-небудь інший не втручається у вибір підрядників на всі ці роботи. ОСББ саме шукає підрядників. Тобто вони чи конкурс проводять, чи, можливо, хтось з мешканців має можливість допомогти. Не фонд, не будь-яка інша структура не впливає на це. Головне, щоб це була кваліфікована організація. Тобто мала відповідні ліцензії і сертифікати. А за цим хтось слідкує? Ну, звичайно, проєкт не зможе зробити людина без відповідного дозволу. Так само, як зробити... Але ж в проєкті сама організація не записується. Чи записується, подається про неї інформація? На сьогоднішній процедура така. ОСББ заключає договір на проєктування. Є в цій проєктній організації відповідно інженер-проєктувальник, який має свою печатку, відповідно, він є в базі. А тобто, коли подається на відшкодування сам проєкт, вартість проєкту, тоді перевіряється, чи цей проєктувальник, ну, але ж, в принципі, експертизи не пройде, якщо немає в базі. Програма дуже мудро розроблена, тому що кожен етап відповідає за попередній. Як ви сказали, експертиза не пройдеться, якщо проєктувальник не має дозволу. Ми вже за цим не слідкуємо. Ми слідкуємо, є експертиза, є документи. І так само висотні роботи не буде виконувати Шарашкіна контора, вибачаюся, через те, що є Держпраця, яка прийде і перевірить. Так, звичайно. Тому тут на всіх етапах і будинок сам, і громада, і багато в чому голова ОСББ є обезпечений від зловживань цих підрядних організацій. Тобто всі, на кожному етапі все перевіряється. Все перевіряється, і кожен з виконавців робіт не хоче ризикувати своїм авторитетом, тому що наступного разу, можливо, до цього проєкту і не буде допущений.
От ми, Михайло, почнемо спочатку. Розкладемо, так сказати, по поличках. Ну, вже про те, що треба спочатку зробити енергоаудит, зареєструвати саме свідоцтво енергоаудиту і отримати на нього відшкодування. Так само 70%. Так. І потім приступити до виготовлення проєктної документації. Так. Зазвичай часом енергоаудитори в своїх висновках пишуть занадто багато робіт, щоб прийти до певної літери цієї енергоефективності. Що ви з цього приводу скажете? Енергоаудитори повинні зразу узгоджувати із головою правління чи з правлінням ОСББ, які саме заходи вони хочуть робити, чи писати, що потрібно будинку. От на сьогоднішній день я чула такі розбіжності, скажімо так, в роботі енергоаудиторів. Чи писати всі заходи, щоб дійти до певної літери, яка потрібна фонду енергоефективності? Чи все-таки узгоджувати із головами правління ОСББ, які саме заходи вони хочуть робити? На що готові співвласники потратити свої кошти? Завдання енергоаудитора – довести до голови правління і, в принципі, і до всієї громади будинку на загальних зборах чи у вигляді письмового опитування, довести необхідність тих чи інших заходів. Обов'язкові заходи, вони мусять бути виконані, їх обов'язково виконувати. Є умови, при яких ці заходи можуть бути не виконані, як то, наприклад, довгий термін окупності або технічна неможливість їх проводити. Такі заходи можуть обговорюватись із головою ОСББ, а голова ОСББ може їх обговорювати на загальних зборах. Адже ми розуміємо, що за кожним заходом стоїть якась фінансова складова. І ця фінансова складова лягає на кожну квартиру. Мовно кажучи, цей захід буде додатково ще 2 тисячі, той ще 5 тисяч, той ще 10 тисяч. І тоді громада будинку вирішує, наскільки їм вони є необхідними, ці заходи. І по досвіду тих прийнятих заходів, які сьогодні реалізовуються в Рівному, більшість – це дійсно обов'язкові заходи, які обов'язково треба робити. Є, які виключають, є будинки, які кажуть, а давайте нам ще додаткові, які ми хочемо зробити, які не є обов'язковими, але які так само фонд буде компенсувати. Наприклад, заміна вікон в індивідуальних квартирах. Чого не зробити цей захід, отримати відшкодування 80%, правда? Багато громад будинків ОСББ доводять до своїх мешканців, що це можна зробити. І енергоаудитор після проведення енергоаудиту каже, це не є не обов'язковий захід, але так, ви можете це зробити, і воно в майбутньому буде вже закладене в проєкт. Тобто співвласники свої вікна можуть поміняти за 70%, за 80%, але домовитися вже з співвласниками іншими, що ж ці роботи тільки їхніх квартир стосуються, бо багато співвласників міняло вікна за свій рахунок і за повну вартість. Так, це вже описується все в проєкті, визначається кількість вікон, які саме будуть мінятися, які залишаються. Це вже додаткові заходи. А от саме критично вирішити – це обов'язкові заходи. І це, як правило, вирішується на загальних зборах. По практиці на загальні збори приходить голова із енергоаудитором. Енергоаудитор пояснює на загальних зборах, що треба робити, без чого захід не зможе відбутися, що бажано робити, але можна не робити, що варто взагалі упустити. І тоді громада будинку слухає, дивиться на свої фінансові можливості, порівнює з тим внеском, яким треба буде здавати на ці заходи, і визначається, будуть чи не будуть. Другий етап – проєкт. Проєкт ми упустимо через те, що проєкт – це є проєкт, його роблять спеціалісти, він проходить експертизу і, скажімо так, уже не впливає на те, який… Я б не сказав, що це так все просто, тому що більшість заявок номер 2, а проєкт відноситься до заявки номер 2 по фонду, повертаються на доопрацювання, навіть з пройденою експертизою. А які причини? Наприклад, експертиза може пропустити, я так в кавичках, пропустити, умовно кажучи, якісь вузли невикреслені, або якісь технічні рішення, щоб по тому самому балансуванню клапанів. Мало поставили, чи… Коли проєктувальник не вкаже правильну кількість цих клапанів, або проєктувальник не вкаже їхню модель або марку. І експертиза це пропустить, оскільки це є технічне рішення, а фонд може це не пропустити, оскільки це технічне рішення не дає розуміння, наскільки воно буде ефективним.
І якщо фонд енергоефективності повернув проєкт, то він повинен бути перероблений і знову поданий. Я б не сказав перероблений, інколи буває достатньо переробити одну сторінку в проєктно-кошторисній документації. І вже не треба додатково витрати нести на експертизу проєкту. Коли, я не можу сказати, що проєкт повертається, надаються до проєкту зауваження, які треба виправити. Інколи це суттєві зауваження, на які там йде 2-3 дня, інколи ці зауваження виправляються за 15 хвилин. Отож, у нас є проект. Напевно, суму, наприклад, щоб добре було рахувати, 10 мільйонів гривень. Чи може ОСББ виконувати не всі заходи відразу? Так. І з отриманням відшкодування? На сьогоднішній день є така можливість. Якщо ми знаємо пакети заходів, які входять в програму фонду, це пакет заходів А, ми їх називаємо голови ОСББ по опаленню, і пакет Б – це комплексний по утепленню. Опалення можна самостійно робити, утеплення вже входить туди і опалення, і все інше. Тобто, якщо говорити про пакет заходів Б, так, його дійсно можна розділити. Його можна розділити, наприклад, спочатку виконати всі заходи пакету А. Тобто поставити балансувальні клапани, утеплити. Так. Заплатити свою частку за нього, подати акти виконаних робіт і отримати на це відшкодування. Наступним етапом, наприклад, замінити всі вікна, двері в місцях загального користування. І це все з одним проєктом? З одним проєктом. Подати на так само акти виконаних робіт і отримати на це відшкодування. Наступним етапом можна утеплити будинок, знов-таки подати акти виконаних робіт і отримати відшкодування. І, наприклад, на третьому етапі зробити дах. Тобто, дах після утеплення? Так, бачите, перед утепленням його трошки не бажано робити, тому що все-таки на даху зазвичай монтується ліса і все інше докріпляться, там люди ходять. Тому, воно покрівля буде не в найкращому вигляді. Бажано робити його після завершення утеплення. Михайло, а як бути з таким фактором, що є дуже низькі горища і, скажімо так, будівельного рішення немає, щоб зробити дах утепленим, просто перекрити рубероїдом чи якимось іншим матеріалом, але самого утеплювача немає куди покласти? Чи відшкодує фонд в такому випадку гроші за ремонт даху? Треба розуміти, що логіка діяльності Фонду енергоефективності України і цієї програми – це енергоефективні заходи. Якщо захід не є енергоефективний, скажімо, тобто ви просто візьмете і покладете на дах новий рубероїд. Чи старий там буде, чи новий, енергоефективність від того не зміниться. Можливо, не буде протікати. Але фактично, скільки будинок витрачав на опалення, скільки буде витрачати. Звісно, тоді відшкодування не буде. Якщо ж дах утеплиться, а тоді заміниться покрівля, тоді відшкодування буде. Але на сайті Фонду енергоефективності є розроблені досить такі великі енциклопедії, ми її називаємо альбом технічних рішень, яка дозволяє утеплити дах, який, як ви казали, з низьким горищем, там 30 і менше сантиметрів, не використовується цей технічний поверх, утеплюючи його безпосередньо зверху. А новітнє оця, я не знаю, там як точно воно по-будівельному називається, що піною утепляють, воно відноситься до енергоефективності? Воно відноситься, але на сьогоднішній день по програмі фонду і по житлових будинках цей матеріал недопустимий для використання. Зрозуміло. І коротко дуже про гроші. Де ОСББ має взяти гроші і як можна не платити, взявши кредит, не платити відсотки? Які існують програми? Як я вже казав, ми в якійсь мірі унікальне місто, бо ми змогли зосередити і міська влада, і обласна влада, і державна програма, змогли якби забезпечити повноцінне таке всестороннє діяльність цієї програми. У нас є державна програма «Енергодім», про яку ми говорили, є міська програма «Енергодім Рівне», яка дофінансовує, а з позаминулого року є програма, обласна програма, комплексна програма енергоефективності Рівненської області, яка відшкодовує частину відсотків, банківських відсотків за користування кредитом. Разом з програмою «Енергодім Рівне» вони відшкодовують перший рік повністю відсотків, надалі обласна програма відшкодовує 10%. А який це розмір? А 10? 10%. А перший рік довідшкодовує? Тобто, да. Перший рік, механіка така. Обласний бюджет відшкодовує 10% від світової ставки, міський довідшкодовує перший рік повністю все. Чи це 2, чи це 4%, адже є різні банки. Є «Укргазбанк», є «Ощадбанк», є «Приватбанк», є «Кредобанк», які є партнерами програми, а взагалі ОСББ будь-де можуть взяти кредит.
Яка кредитна ставка, ми не знаємо. Тому от таким чином вийшли ситуації для того, щоб заохотити... Тобто до фонду не прив'язується, абсолютно, де ОСББ візьме кредит? Абсолютно. Де вигодно, там абсолютно. Собі тут беремо. Прив'язка до фонду тільки є в плані відповідності документів. Щоб ОСББ двічі не робила ніяких документів, вони є уніфіковані. Тобто, які документи подаються на фонд, на основі таких документів банки роблять реєстри і в управлінні економіки міста, і в департамент ДержЖКГ обласної адміністрації. От, наприклад, ОСББ взяло все на прикладі, розглянемо. Кредит, вирішило утеплити будинок, поставити вікна в місця загального користування, ну і відповідно збалансувати систему опалення. Так. Йому треба доля на цілий будинок, там 5 мільйонів гривень, але він може знайти підрядника, який зможе залучити власні кошти, і тоді тільки на цих 20% взяти кредит. Ні. Він має кредити взяти на 50%, оскільки фонд відшкодовує сьогодні 50%, і внесок ОСББ на сьогоднішній день складає так само 50%. Фонд не знає, в якому місті яка є програма, розумієте? Тому свій внесок – це 50%. А якщо на 100% візьме можна, кредит? Можна на 100, але ж ми розуміємо, що 100% – це в перший місяць за оплата за відсотки може скласти 50 тисяч. Чи кожна ОСББ має такі суми, то, мабуть, краще залучити чим менший кредит. Тобто навіть той кредит, можливо, і буде відшкодований через неможливо, точно буде відшкодований через місяць чи через два, але пройде якийсь час, і ці вільні кошти треба, щоб були на рахунку ОСББ. То є резон залучати менше, хай менше отримати відшкодування, але й не мати того такого фінансового навантаження в перші місяці. Адже ми знаємо, що громада будинку не почне, зразу всі зразу прийдуть і здадуть гроші. Та? В когось є гроші зараз, здай зараз. В когось є, здай за рік. Хтось захоче розтягнути на 3 чи на 5 років, це так само можна. Хтось, в кого нема взагалі вільних коштів, скаже, я хочу платити з економії. І це так само можна порахувати, і людина буде платити там до внеску на управління будинка, ще там кожного місяця плюс 300 гривень, і буде за рахунок економії ці гроші собі вертати. Тобто те, що вона зекономить за рік на опаленні, вона витратить на покриття витрат по кредиту. Можна і так робити, і кожен по-своєму буде вирішувати. Багато є нюансів. Але от чим ОСББ буде менш залежна від таких великих коштів, тим краще. А коли відшкодовує місто? Після завершення проєкту. Тобто повністю закінчився проєкт, тоді гроші приходять з міста. Вони приходять на рахунок ОСББ чи з банком домовленість? Дивіться, в місті, ми пам'ятаємо, що в місті є програма розділена на дві частини. Це відсотки відшкодовуються, відсотки відшкодовуються щомісяця. А основна сума оцих 30%, там 20 по пакету А і 30 по пакету Б, те, що ми говоримо, воно відшкодовується після того, як ОСББ отримало повідомлення від фонду про те, що їхні роботи виконані правильно і вони отримують грант. Тобто це все підставою, в кінці? Да, це є підставою для виплати з міського бюджету своєї частини. А відсотки як відшкодовуються? А відсотки... Дати взяття кредиту чи теж в кінці? Відшкодування відсотків відбувається по наступній логіці. Заплатило ОСББ в місяць якісь відсотки. Наступного місяця банк подає реєстри і вказує розмір відсотків, які заплатило ОСББ. Так, як було до цієї пори. Да. Тобто Михайло, на основі того, що витратили, отримали. А вас можна залучати як помічника, як проектного менеджера зараз модно? Чи ви просто допомагаєте на добровільних засадах? Наразі я допомагаю як представник програми підтримки Фонду енергоефективності України. Для ОСББ це безкоштовно на сьогоднішній день. Як буде далі, ну, буде, можливо, в фонді буде знову відкрита позиція проєктних менеджерів, зможуть ОСББ залучати інших людей там вже на платній основі, і фонд буде це відшкодовувати частково. От на сьогоднішній день так, будь ласка, телефонуйте мені, звертайтеся, я допомагаю, приймаю участь і в проведенні якихось загальних зборів, підготовці, і в розрахунку для кожної квартири, хто скільки буде платити для того, щоб ну, ці платежі були комфортними, адже ну, хтось бідніше живе, хтось багатше живе, але кожен, мабуть, хоче для своїх нащадків залишити житло в хорошому стані або жити в хорошому житлі так само. Наскільки я знаю, ви, мабуть, підтвердите, жоден із співвласників, які зробили утеплення минулі роки, не пошалкував про це. Ні. Бачите, і жодна квартира дешевшою від цього не стала. А на сьогоднішній день, якщо врахувати, що латкове утеплення коштує дорожче, ніж комплексне утеплення будинку, то це дуже важлива річ в існуванні цих програм. Так.
Дякуємо, Михайло, що завітали до нас у передачу. Думаємо, з вашою допомогою наше місто стане комфортнішим і гарнішим. Дякую, що запрошуєте, і хай всім щастить. Наша програма добігла кінця. Дякуємо за увагу. До побачення. До побачення.